Я старалася вчительці допомогти. Якщо вона мене щось просила в плані такому, ну, для дитини, то я, наприклад, допомагала. Чи щось їй організували ми, чи щось там таке в плані... Не в плані матеріалів. Навчання. Навчання в плані. Я допомогла, тому що стенди оформляли, щось у школу там таке, в клас треба було. Так що я, наприклад, треба співпрацювати. Не треба змущатися і школу, і директора зрозуміти, і вчителів, бо я теж в школі працюю. Так що я думаю, що... Ну, не коли вже свинство, ні. У мірі такою розумно. На благо дітей і на допомогу педагогам. Ну, на ремонт, так. Да. Кожен рік обов'язково скидаємося. А на купівлю книг поки нам ще не говорили. Поки сказали, що дадуть. Ну, трошки так косметичний ремонт зробити для діток. Щоб в чистенькому були, та й все. Такі щось, якісь ремонти не проводилися. Школа парти нам закупили зараз. Дитина в 4 клас іде, парти купили нові. І так, просто косметичний ремонт, ми так підлогу покрасили і все. Унітази, умивальники, крани, таке це все школа нам міняла. Книги нам дадуть у 4 клас, ну, якщо щось не буде хватати, то ми так або перекупимо, або якось будуть дітки ділитися, що будуть по двоє там на одній книжці, от щось таке. Ну, трошки скидалися. Частково на книжки, ну, англійську мову змушені купляти батьки, якщо хочуть по покращеній системі вчитися. А на ремонт, ну, зараз я не згадаю вже, напевно, щось трошки теж власними силами. Ні, син ходив, допомагав в школі ремонт робити. Все. Ні, книжки видавали, син йде по спецпрограмі з першого класу, то в нього видали всі книжки, досрочно навіть. Ну, ремонт ми робили. За кошти батьків, ну, книжки не знаємо, зараз чи дадуть нам, чи не дадуть, ну, не всі хватають. Може, можливо, треба буде докуповувати. Ну, та так, особливо важко. Щоб зараз проводити дитину в школу, це просто коштів не хватає взагалі. На книги, так, да, ми купували всі собі книги. Якраз вчора, от, буквально 125 гривень, нас обійшов комплект на 3 клас. А на ремонт? Ні, ми не скидувалися, бо ми охайно зробили в першому класі собі ремонт, дітки то берегли, і ремонт нам поки що не треба. Так, такої то ні. Так, діти просто ходили, розвлікались, влагали. Проще не скидали. Ну, не знаю, син закінчив 9 клас, то не було, а дочка 1 клас закінчила теж. Не було. Ну, немає, я думаю, такої школи, щоб не скидувалися. Ремонти, книги, підлоги, стіни, ну, все. Парти. З книжками? Ну, з книжками що? Книжки частково дають, частково треба купляти.